Міжнародні кредитори пообіцяли Україні рекордну в її історії позику – близько 40 мільярдів доларів протягом найближчих 4 років. З них майже 18 мільярдів має надати Міжнародний валютний фонд, решту – країни Великої Сімки. В уряді Яценюка запевняють, разом з грошима в країну нарешті прийдуть і довгоочікувані реформи. Власне, останнє є головною умовою надання кредитів. А от для самих українців ця новина не вельми оптимістична. Для них реформи – це чергове підвищення тарифів на газ і тепло. Поза тим, українська влада мріє про зростання економіки та стабілізацію курсу національної валюти. Тож, на що можна розраховувати українцям, розбирався Олексій Савіцький. Ще восени на 3 тисячі гривень можна було купити майже 250 доларів. Тепер таких грошей не вистачить і на 120. НБУ ще й далі чекає стабілізації курсу, а уряд – грошей МВФ і інвесторів. Після запровадження так званого єдиного ринкового курсу українська нацвалюта впевнено подолала позначку 20 гривень за долар не лише на чорному ринку, а й на сайті НБУ. Після ж заяви голови регулятора Валерії Гонтаревої, що долар не буде коштувати 25 гривень, ринок не лише виконав, але й перевиконав сигнал чиновниці. У четвер міжбанк був близький уже до 27 гривень за один зелений. Паралельно на ринку говорять про начебто готовність Нацбанку скасувати сумнозвісне обмеження операцій обміну валют сумою в 3 тисячі гривень. Це, мовляв, зніме напругу та послабить ажіотаж. Та поки регулятор лише думає про зміни, в обмінниках діють на випередження. Долар в продажу є? 300 доларів. 300? А це ж на 3 тисячі не виходить? Ні, можу 300 продати. Можу, так. А паспорт обов'язково з собою? Та, в принципі, ні. Для нинішнього валютного ринку такі явища не виняток, кажуть його учасники. І одразу жаліються на недобросовісну і незаконну конкуренцію з боку міняйл і нелегальних обмінників. Адже попри обіцянки рейдів і закриття сумнівних пунктів обміну, останніх тільки більше є. Як пояснюють експерти, це все – наслідок суперечливої фінансової політики держави. Практично на всіх остановках от такі будки жовтого цвіту, да, де написано «обмін валют», і все, і там собі сидить чоловік, який собі там робить, що він хоче. То есть очень много. За последнее время очень много появилось. Потому что разница достаточно как бы большая между покупкой и продажей. Ну и люди считают, что они могут таким образом зарабатывать себе деньги. Наше суспільство не готово працювати і жити в умовах, коли щось забороняють. Ми говоримо про вільний курс і вводимо обмеження. Ми говоримо про ринок і обмежуємо конкуренцію. Тобто ми говоримо одне, а робимо абсолютно інше. І дивуємося, чому у нас немає результату. Щоправда, за словами самих касирів-обмінників, кількість клієнтів у них за останній тиждень зменшилася. Та й здавати валюту українці поки не поспішають. Здебільшого продають невеликі суми і купюрами малого номіналу. Тобто в зміцнення гривні українці не вірять. Хоча урядовці від обіцянок позичити 40 мільярдів доларів чекали саме такого ефекту. Чотирирічна програма означає те, що Україна протягом 4 років буде проводити ті реформи, які необхідні для економічної і фінансової стабілізації держави. Ми очікуємо, що у випадку успішності програми і зупинки російської військової агресії, в 2016 році українська економіка почне зростати. Як тільки отримаємо перші гроші, перший транш Міжнародного валютного фонду, одразу ж чекаємо, що резерви Центрального банку піднімуться, фінансова вся система країни стабілізується, і, звісно, з цього моменту вже можна буде розмовляти о якихось позитивних теж моментах. Заодно влада нагадала українцям, що навіть девальвація має свої переваги. Зокрема, посилення позицій вітчизняних експортерів і поява нових можливостей у імпортозаміченні. Більше того, в уряді впевнені, що іноземні інвестори тільки й чекають того, аби вкласти в Україну свої гроші. Мовляв, треба лише закінчення війни та реформ, каже Абрамовичус. З економічною логікою литовця погоджуються його попередники в уряді – Павло Шеремета та Віктор Кунзеник. Мовляв, гіпотетично девальвація має свої переваги, і економіка може зростати за будь-якого курсу. Але й тут є одне але – фактор війни та лише обіцянки, а не впровадження реформ. Країна є унікальною, тут може заробити набагато більше, ніж будь-де. Але тут, як ніде, багато ризиків. І вони особливо посилились зараз. А там, де ризики є, то, ну, наприклад, на українських боргових зобов'язаннях можна заробити 50% доходності в валюті. Це феноменальна доходність. Просте питання. А чому ж не кидаються заробляти? Бо можна не заробити, а можна втратити. Те, що у нас зараз є, це дно і аномалія.
І, власне кажучи, звідти вихід повинен бути навіть не просто на зростання, це повинно бути стрімке зростання. Але, знову ж таки, є два чинники. Перший – це ситуація на Сході. Друге – це наскільки нам вдасться ці політичні здобутки свободи, які ми захистили рік тому, наскільки вдасться це перенести на економіку. Саме низька база порівняння дає шанс уряду обіцяти зростання, кажуть економісти. Хоча 40 мільярдів доларів справді здатні на значно більше, аніж просто зростання. Але навіть їх обіцяна наявність аж ніяк не гарантує Україні економічного дива. Усе залежатиме від того, як і куди їх витратять. Одноголосно відзначають експерти. Поки їхні очікування обережні, мовляв, без ілюзій. Ми вже досягли такого дна. 3 тисячі доларів валовий внутрішній продукт на душу населення, ВВП на душу населення. Це така аномалія в центрі Європи. Тобто наші сусіди навколо, навіть північний сусід, я говорю про Білорусь, має в 2-3 рази вищий ВВП на душу населення. Я вже не говорю там Польща, Туреччина і інші країни. Що зміниться, якщо ці гроші просто прийдять? Ну, згадаємо ж, в нас були резерви 38 мільярдів. Не так давно. Це було всього-навсього 3,5 роки назад. Де вони зараз? Ніде. Проблема не в тому, щоб взяти гроші. А проблема в тому, щоб ці гроші допомогли країні позбутися проблем, в яких вона влізла. Той хлеб, який вона знаходиться. Ми сьогодні не маємо цих реформ. Ми не можемо покласти на стіл програму, якій би ми говорили чітко, що ми реформуємо наше суспільство, ми щось міняємо. На сьогодні ми маємо тільки декларації. На думку фахівців, за таких умов очікувати суттєвої ревальвації гривні, як це роблять чиновники та деякі банкіри, марно. Хоча економічно обґрунтована ціна долара може сягати навіть 13 гривень, об'єктивний максимум, що поки прогнозують українцям, це 20-ка. Ми чомусь впевнені в тому, що якщо курс стане 8, ми станемо зразу всі щасливі. Не буде цього. Економічних умов для цього немає. Я думаю, що він устаканиться десь в межах 20-22 гривень за долар. Але, знову ж таки, це буде можливо лише за умови початку реформ. Не буде реформ, ситуація з курсом може бути просто жахливою. Найпершою реформою має стати серйозний перегляд чинного бюджету. Про це заявила міністр фінансів Наталія Єресько. За її словами, це мали зробити до 15 лютого, тобто вже цього тижня. Головну проблему цього самого бюджету – Нафтогаз України. МВФ пропонує зробити бездефіцитним до 2017 року. Шлях до цього тільки один – збільшення тарифів на газ. Зокрема, і для населення. Тим часом перший транш кредиту від МВФ за новою програмою Україна розраховує отримати вже в березні. Олексій Савіцький, Сергій Наконечний та Роман Климчук. ТВА.